Щоразу, підіймаючись закрученими сходами у самісінький вершечок під'їзду, дивуюсь, наскільки все просто. Цей світ і ми у ньому такі різні і водночас однакові в почуттях, вчинках, у думках. Замріяні, закохані, беззахисні і раптом сильні і впевнені. А це горище, ніби непомітне, завжди гостинне до тих, кому не спиться і не йметься зануритись повінця, музики і людського спілкування. Зазулів голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар вже не отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черем шина, мов наша любов бралася калина. І вчора в саночку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броту, з черево шам вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Сюди буйно квітне черемшина, мов наша любов бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, так і я в тихому львівському куточку на горищі Львівського радіо чекала, чекала і нарешті дочекалася своєї гості, бажаної гості, яка саме сьогодні в такий початок зими завітала на наше затишне горище. І я вітаю виконавицю пісні «Черемшина» Лену Корнієву. Вітаю тебе, Лену. Вітаю, дякую. І, знаєш, я, мабуть, відкрию секрети. Кажуть, що соромно зізнаватися в таких речах, але я пригадую тільки оті концерти такі, можливо, якісь дуже вузькі вечірки, де ти співала. І я пригадую, завжди зачарована була твоїми виступами, і мені було так дивно, що люди, які поряд, абсолютно не звертають, просто сприймають, що це дійсно музичний фон. І це було так боляче, і це було дуже давно, років 20 тому. І я знаю, що ти стільки років мало, от я, наприклад, не бачила на сцені. Ну, не видавай вже мій вік також. Ну, так і свій в тому числі, то вже будемо, як кажуть, разом в одній зв'язці. Але, мабуть, така ситуація була і в Україні, і неважливо, як це все наше життя. Ми прожили його так, як прожили, але я знаю, що ти прожила його вірно, з присвятою пісні, з присвятою
тому, що ти вибрала, те, що ти, мабуть, робиш найкраще. І чи не було ніколи такого розчарування, що, мабуть... Ні, я навчилася не розчаровуватись просто. В мене є дуже хороша, як то кажуть, ну, мені так здається, хороша дуже така лінія, позиція. Я за ці роки навчилася казати «ні». Це дуже важливо, ти розумієш, про що я кажу. Я навчилася казати «ні», я навчилася спілкуватися тільки з тими людьми, з якими я хочу спілкуватися. Можу собі дозволити таку розкіш, як то кажуть. І я навчилася просто любити справу, якою займаюсь, і любити цю справу. І хто як її сприймає, відверто кажучи, мені, ну, немає значення, правда. Якщо хтось, як комусь не подобається, встали і вийшли, я перепрошую. Ну, от, власне. Тому що я не долар, щоб всім подобатися. Комусь подобається, комусь ні. Таке буває, що не подобається? Мені здається, що ні. Ну, вони, напевно, теж чомусь навчилися за ці хіба роки. Хіба заздрісники? Вони заздрять, але вони сидять і слухають. Знаєш, є дуже ще хороша одна риса – це вміння тримати паузу. Угу. Так. Я думаю, що тобі теж це дуже гарно вдається в житті, тому що витримати цю життєву паузу, мабуть, без грошів, чи там відсутності якихось запрошень, концертів, це дуже важливо. Я, ну, мені би не хотілося сьогодні там казати «я» якати. Та? Ну, я знаю, що таке співати за 5 гривень на вулиці, в мороз, в спеку, і я дуже добре знаю ціну, і, як то кажуть, кожній гривні, і я знаю, що таке, коли є гроші, знаю, що таке, коли немає грошей. Але в мене немає такого, коли немає грошей. Я їх знайду, я зароблю. Я ніколи ні в кого нічого не просила. Допомагали, дякую. Ну, якось за Булгаковим все виходить так в цьому житті. І от до цього аристократизму Маргарити ми підійдемо далі, а зараз пісня «Зимова казка». Дякую. Замело дороги вже, але знаю, ти йдеш, бо мій голос тобі вказує шлях. З неба падає зоря, подивись, вона твоя, згадай, я тут і я в твоїх снах. Ця дивна ніч для нас, хай забирає час, а білим снігом танцює любов. Зимова казка йде, і ми її знайдем, просто тримай. Вирішують за нас, і та мить в твоїм житті не дарма. Так і ми уже колись в хуртовину розійшлись, та кохання повертає зима. Ця дивна ніч для нас, хай замирає час, а білим снігом танцює любов. Зимова казка йде, і ми її знайдем, просто тримай.
дуже впізнавана пісня, і я вперше чую її українською мовою. І я думаю, що ти знаєш секрет, тому що це теж для мене відкриття. Пісня насправді стала саундтреком до фільму «Полярний рейс», в головній ролі Бероєв, Нагіїв, Сімінович, там, ну, дуже багато всяких відомих облич. І то кажуть, мені принесли сценарій, попросили спробувати написати. І в 6 вечора отримала сценарій, в 12 дня, наступного дня вже був саундтрек, як то кажуть. Тобто пісня написана у Львові? Пісня написана у Львові, та. Пісня, яку виконує... Валерія. Тобто можна сказати, щоб люди розуміли, як це відбувається, що багато хітів світових, так, не будемо говорити вже наших сусідів, але пишуться у Львові. І, дуже багато, так, це і правда. І автором цієї пісні повністю, і слів, і музиком є. Так, і слів, і музики. Та, вона в російському варіанті лунає, як «Я буду ждати тебе». Це, ну, мені дуже подобається, коли лунає ця пісня, як то кажуть, на багатьох каналах. Вона вийшла в Росії, в Україні, в Латвії, Литві, Казахстані, Білорусі. І Швеції. Тобто це така, навіть можна сказати, така пісня, яка могла би претендувати навіть на Євробачення, але чомусь не зробили. Ну, якось так Євробачення оминає мене. Ну, але про Євробачення теж пізніше, але згадуючи, от ти дала такий посил, бачиш, все ж таки Булгакова, Маргарита. І я от, знову ж таки, повертаючись до першого свого такого промови, уявлення про тебе. Ти настільки невловима у своєму, знаєш, щоб позначити, хто така Лена Корнієва. Я для себе дуже довго могла зрозуміти. І от, можливо, це є характеристика певного аристократизму, такого, знаєш, ніби простота, а з другого боку, дуже така прихована складність, яка, от ти правильно навіть зізналася зараз, що ти вибираєш того, кого ти допускаєш до свого світу, до свого дому. Але це є така риса дуже, дуже вишукана, і в якійсь мірі багато треба працювати над тим, щоб відстоювати свої позиції в житті? Напевно, треба трошки поїсти чогось, так? В цьому житті. Але я думаю, що пісні пишуться не просто так, вони приходять, і я думаю, що які ще пісні написані тобою отак от? Ну, мабуть, всі у Львові, так? Ну, більшість так, більшість там, ну, багато в Україні, багато там в Росії. А пісня «Серце»? «Серце» – це не моя пісня, це цю пісню написали для мене там київські автори. І пісня, вона просто виникла отак от, як кажуть, спонтанно, тому що був проєкт «Український формат». Якраз тоді, 2000-й рік. І був такий проєкт у там кількох радіостанцій. І намагалися відновити, як то кажуть, нарешті відновити українську пісню. Вкотре, як то кажуть. І знову здрастуйте, як то кажуть. І ця пісня була російською мовою. І буквально десь за тиждень Маріна Курсанова написала український текст. Теж львів'янка. Теж наша львів'янка, от, власне. І, ну, я не знаю, я пишаюся тим, що мені дуже по життю багато допомагають жінки. Не знаю, можливо, вони не бачать в мені конкурентки, не хотілося б так думати. Ну, просто якось так склалося, що по життю мені допомагають жінки. Я думаю, що мудрі жінки, вони поза конкуренцією. Ну, так, і мені щастить в цьому. І тоді ми слухаємо пісню «Серце» у виконанні Лени Корнієвої. Ти мати
все все бачить, все тільки ти. Нагадую, що в гостях Горища Львівського радіо, ну, не знаю, як сказати, чи Львівська, я думаю, що говорячи про Лену Корнієву, це людина, я думаю, планети світу, всесвіту, з її філософією, з її голосом, з її підходом до пісні, взагалі з колоритом, і з, я думаю, що нема такої пісні, яку б ти не могла виконати. В цьому моя біда. І я думаю, але я тебе якось чула в дуже цікавим джазом, є так, бавишся джазом, чи так? Я не знаю, звідки це взагалі взялося. Чомусь думають, що я джазова співачка. Я не маю такого досвіду співу. Якщо, але якщо, колись, якщо вважати... Кавер якийсь, може? Ну, можливо, кавер хіба. Але ну, я скептик. Мені здається, що джазу в тій країні не співає ніхто. Я сорі. Ну, але ми виходимо за межі країни. Так, ми та, виходимо. Та. Ми виходимо просто в музичний простір... Розумієш, можливо, так? Комусь колись там здалося, що я джазова співачка. Ну, окей, добре. Але досить все ж таки Євробачення. Ми починали говорити, що пісня так. Оця твоя абсолютно достойна на рівень Євробачення. І такі кілька слів от скажи, як от вибирають пісні на Євробачення? Чому вони так слабо, можливо, виглядають на фоні вже от цього європейського рівня? А справа в тому, що Євробачення – це дуже дорога штука, дуже дорога. Для того, щоб поїхати на Євробачення, ти маєш показати всім європейським країнам свій матеріал, свою пісню. Це ти маєш бути спроможним оплатити європейський тур, так? Ти маєш відзняти ролик. Ну, не просто ролик, а відеокліп, ну, відеороботу. Ти маєш показати повністю абсолютно концертний свій варіант, тобто як ти виглядаєш, що ти робиш. І приблизно, плюс-мінус, я буду називати цифри, я цього не це, десь приблизно 400-500 тисяч євро треба мати, щоб поїхати туди. Щоб взагалі взяти участь. Щоб взяти участь, так. Вже тоді, коли ти маєш вже... довести, що ти спроможний на це. Тому що наша держава, на жаль, на відміну навіть від Туреччини, тої ж самої, ви спілкувалися з організаторами з Туреччини, в них в бюджет країни закладено участь країни у Євробаченні. В нас абсолютно людина має сама це, знайти ці гроші. І виникає питання, а що треба робити, щоб заробити такі гроші? Ну, але ж і пісня тоді, ну, мабуть, є гарні пісні. А для чого цей конкурс робиться перед поїздкою? Це так окозамилювання чи такий вигляд, що є конкурс? Ну, це більше, я вам скажу, що пісня-учасник визначається вже до початку того конкурсу. Решта там робиться так, о, в нас був відбір, от. Ми так вирішили, що поїде ця. Насправді їде людина, яка спроможна оплатити участь у Євробаченні. Неважливо, як вона співає. Абсолютно. Неважливо, що за пісня. Ну, пісня має бути хітовою, і тому її пишуть дуже такі відомі автори. Так?
там залучають іноді там сербів, греків, турків. В Україні нема кому написати пісню. Ні, чому є? Ну, там, Руслан Квінта, чому ні? Є кому написати? Why not? Але просто ти маєш бути платіжоспроможним. Але ти написала пісню «За ніч», яка так. є хітом. Так. Тобто, так. це ж... Ну, мені ніхто не дав цього. А давай зараз послухаємо ту пісню, яку ти все ж таки заспівала. І яке ти місце зайняла? Я посіла третє місце. Це в 11-му році. Це було в 11-му. В 11-му році участь Лени Корнієвої у Євробаченні. Трійка найкращої пісні, тобто третя моя. Слухаємо. I was so lucky, you know, living my heart and my soul. Thinking that you'll never go, I spent all my life living without your name. It was like the burn in the flame. I'll understand there is game, and I won't change my mind. Why did I say goodbye? Краще пізно, ніж ніколи почути цю пісню, тому Дякую. Що, на жаль, ми ніби, так бачиш, обмежені, навіть як споживачі, як люди, які хочуть почути пісню, так, вони мало беруть участь в тому, яка пісня, направду, поїде представляти країну. Все вирішують. Вони ж вирішують. І от, знову ж таки, ми говоримо, яке б не було це життя, але, знову ж таки, треба підтримувати, як би ти не співала, яка б ти не була професіоналом, так? Але треба, шоу-бізнес, він вимагає, має свої закони і вимагає якісь свої, все ж таки, брати. Просто диктує свої закони гри, так? І хочеш, не хочеш, мусиш брати участь в тих шоу, яких тебе теж було багато. Я розумію, багато. До чого ти ведеш. Навіть не до того. Я просто подивована твоєю мужністю, на що можна... Ну, але я думаю, що це таке було випробування досить серйозне. Це яке це було шоу «Співай, якщо зможеш». Так, я думаю, що Лена Корнієва може співати завжди, вона може співати. Маєш на увазі ванна зі зміями. Так, я можу так, і так, і так. Доводиться, тому що шоу-бізнес, він тому так і називається, тобто це шоу, перш за все це шоу. Якщо ти не можеш подарувати людям шоу, ти не цікавий. На жаль, це є, ну, є певні закони, так? Якщо ти хочеш з'являтися десь, щоб тебе впізнавали, співати в нашій країні, і не тільки в нашій, недостатньо.
треба ще дивувати і здивовувати, як то кажуть, і, не знаю, спромагатися на якісь такі вчинки, іноді якісь навіть ідіотські. Знаєш, у мене завжди виникає таке запитання, а чи Софія Ротару, чи Володимир Івасюк, їм пощастило, вони були би от впізнаваними, знаними, якщо би вони от зараз жили, чи вони взагалі би пробились і зайняли місце, стали би для України тим, ким вони були? Шоу-бізнес – це не тільки гроші, це хороші знайомства, це зв'язки, так? Я думаю, що були б знаваними, тому що їх... Але я не уявляю свою Ротару в ванні змієм, що вона б на це пішла. Я теж себе ніколи не уявляла, але довелось. Ні, справді, їм пощастило в тому плані, що хоча і вибір був дуже великий серед виконавців того часу, так, але цінувався талант. Талант стояв на першому місці. Людям потрібні були пісні. По-перше, була потрібна українська пісня. Настільки в тій мірі, наскільки її не було тоді. Ну, так як саме, я перепрошую, ну і зараз нема. Та чого перепрошувати? Маємо те, що маємо. На жаль, абсолютно. І тоді була така дуже велика цікавість, як то кажуть, зацікавленість у українській пісні. Вона мала всі шанси розвиватися, бути цікавою, бути потрібною. І сьогодні ми практично користуємося тим. Що би ми робили, якби не Івасюк і не Софія Ротара взагалі, якщо б не Ватра, ні і багато решта. Хто. Та, і та. Багато хто. Це було настільки неповторно і залишили нам такий спадок. Я не люблю тих слів, от, ну, коли кажуть, там вони стояли при витоках. Та? Ну, але це правда. А от як тобі поряд з іншими, які стояли не стільки у витоків, а на такому зламі, переломі, на таких вітрах, бурях, які пережили ми в 90-ті роки, коли шансів практично, мені здається, хто там про пісню би говорив, коли питання ну, стояло школа, вижити? Вижити і більше того, втримати цю українську пісню, і втримати цю школу, яку ти отримала, і, можливо, передаєш це іншим, чи... Вибаглива ти до учнів? Чи є взагалі учнів Ліни Корнієвої? Чи звідти це приймаєш в своєму житті? Бо хтось, знаєш, буває так, що трішечки десь там щось, там вже відкривають свої школи імені, вже набирають купу учнів. Я такого не чула про це. Ну, напевно, я колись цим займуся, але поки мені є що сказати, мені здається, що я ще не все сказала, щоб брати учнів. Тобто людина, коли бере учнів, це означає, що вона закриває себе. Тобто та, своє «я» для людей, в якомусь сенсі, в певному, вона себе обмежує. І це по-перше. По-друге, в мене іноді бувають учні. Я не беру будь-кого. Я не беру людей, які хочуть просто поспівати на караоке, отримати дешеві оплески. Якщо людина цікава, та мені цікава, я з нею займаюся. Просто так, ні. Не через те, що я там бідно, гордую там, тим, та, тобто там ставлюся до людей якось. Ні, просто мені дійсно шкода свого часу витрачати на людину, яка хоче просто прийти в караоке там, в мафію та, і просто там поспівати якусь пісню один раз. Або хтось хоче своїй дівчині зробити подарунок, щоб вона ніби вчилася. Ну, буває, якщо такі продюсери. Є дуже багато там різних. Ну, так. Я не займаюся. У мене є учениця, зараз дівчинка з Норвегії, дуже цікава, маленька, Аніта. І 12 років дівчина співає Селін Діон абсолютно в нуль просто. Мені цікаво, якщо мені цікаво. Не в грошах справа, абсолютно. Тому що певна відповідальність навіть перед простором, а навіщо робити дурниці? Ну, абсолютно. Якщо можна їх не робити. Я можу собі дозволити робити. Я щаслива людина, я роблю те, що мені подобається. Правда, я всім бажаю це, тому що це величезна щастя. Правда. А тобі подобається горище? Мені дуже. Ні, у вас так, тут так затишно. І класно. Халясю. Я думаю, що так. А от пісня «Не плач», це твоя пісня чи? Це моя пісня, так. Це цій пісні дуже багато років, боже, навіть не знаю, боюся сказати. Пісні десь років 15, напевно. І зовсім не нещодавно, десь років там 2-3, я тільки от вирішила її зробити. Це такий посил, це, напевно, посил, перш за все, до самої себе, тому що були певні обставини, і хотілося просто підійти до церкви і сказати, та не плач, все буде добре. Мені хотілося б, щоб всі, кому погано в житті, зараз там буде якісь там складні моменти, мені хочеться сказати, не плачте. Весни настануть і сльози розтануть. І тому ми слухаємо пісню Ліни Корнієвої «Не плач».
пробач. Як сльози збереш у долоні свої, він більше не чує тебе, тож не плач. За тим, що давно зруйнувала не ти, не плач, не плач. Весни настануть, сльози розтануть. Не плач, не плач. Здай твої сльози, зоряні роси, не плач. Як вії здригнуться від сказаних слів. Про те, що болить, йому знати не слід. Він серця твого зрозуміти не зміг. Не плач, не плач. Весни настануть, сльози розтануть. Сльози зоряні роси не плач. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Але не кажи йому знов прощавай, воно нагадає про спалений дім. І в ігри мовчання більше не грай, кохання німе. І сльозам край, край. Весни настануть, сльози розтануть. Не плач, не плач. Знай твої сльози, зоряні роси не такі вони зоряні роси від Яни Корнієвої. Не плачте. Так, це так. Та, не плачте. Я думаю, що від радості можна плакати. Від щастя. Радості можна. Від щастя плакати. Знаєш, як я плачу на мультиках? На мультиках, ну, дешевних таких. В фільмах таких хороших. Зараз ми договоримося до мелодрами і до всього. І з ким співпрацює Яна Корнієва? Так от, знову ж таки, починаючи з тих тяжких часів, так, ну, не знаю, чомусь так згадується. Тепер, можливо, зараз така сама ситуація переломна, і на нас якось так воно, на нашу долю випало, так? Що ну, от та, один перелом, так. Другий перелом, і воно якось так, постійно японці кажуть, що не Бог вас боронить вродитися в часи перемін. А от таке враження, що наше життя, от воно суцільні переміни, і ми собі це даємо. Цікаво. Це певною мірою цікаво, правда. Цікаво, але навчилися вже, знаєш, так от так. Тримати рівновагу, але можеш назвати, можливо, ну, рецепти ні, але я думаю, що найкращий рецепт вижити – це дружба. Це люди надійні, які коло тебе. Абсолютно. Одиниці, мабуть. І з ким співпрацює Яна Корнієва, як отак впродовж життя, люди, яких, можливо, хочеться згадувати, яким вдячний. Треба називати прізвище. Ну, не обов'язково, але, в принципі, чи вони є, от, можливо. Ти знаєш, я з десь років, так, ну не буду казати скільки, здавна завела собі таку звичку. Я передивляюся телефонну книжку свою, так? Номери. Люди, які проходять просто повз мене, і, або я проходжу повз них, ну не знаю, як це краще сказати, щоб нікого не образити. Я видаляю людей,
які не то, що мені не потрібні, та люди, які залишають якийсь негатив і це. І протягом там багатьох років в мене в записній книжці залишилося дуже мало номерів. Але це люди, яким я можу подзвонити в будь-який час, будь-яку годину доби. І там не треба пояснювати, чому я це зробила. Я просто дзвоню, тому що це найдорожчі мої люди. В мене є найдорожчі люди. Я дуже їх люблю, бережу, пишаюся ними, і я дуже їм вдячна. Мені не треба, щоб їх було багато, та? Ну, не треба мене лайкати, як то кажуть. Мені це не потрібно абсолютно. В мене є певна група людей. Ти знаєш собі ціну? Я знаю собі ціну. Я би дуже хотіла, щоб кожен так робив, тому що іноді просто можна... Люди різні, люди є дуже жорстокі. Насправді. І не обставини жорстокі, жорстокі люди, які створюють ці обставини. І, ну, принаймні, я можу сказати так, людей, які витирали в мене ноги, в моєму житті більше немає. Я би дуже хотіла, щоб ні в кого так не було. І є в моєму житті найдорожчі люди. Правда, я щаслива просто. Правда, щаслива. А пісня «Краще є тобі». «Краще є тобі». Знову ж таки, текст Марини Курсанова, яка спіймала мою хвилю цю. Іван Небесний зробив чудове аранжування. Теж а він теж у Києві зараз? Так, Ванечка, так. Він працює на Гадюкін Рекордс, він пише симфонії, він працює в Карнегі Холл, якщо ви не знаєте, він пише до вистав в Америці, він півроку проводить в Америці. І він надзвичайно чудова, талановита людина, яка заслуговує набагато більше. Його проєкт Івасюка теж фантастичний. Він нереальний. Просто мені іноді здається, що це якийсь інопланетянин якийсь. Я на нього дивлюся. Це людина не звідси, це людина-космос. І якось так всі спіймали цю хвилю, і вийшла така хороша пісня. «Краще є тобі». Мені хочеться, щоб в кожного житті було сказати, кому було сказати «Краще є тобі». Не треба всім тобі. Так, і ми слухаємо пісню найдорожчому Ляни Корнієвої. Темна ніч, серце покличе знов. Наче весняний дощ, спалах мрій, перечуттями п'є. Я живу, бо ти є. Певна річ, не вистачає сил. Темна ніч, наче відуння сліз. Ти казав, ніч пройде все. Я живу, бо ти є, бо ти є. Всі мої бажання, всі спогади я присвячу тобі. Хочеш ти чи ні, це моє полум'я. Тільки не мовчи всі мої сповіді. Погляди, повість про нас.
небесне поєднання. Я думаю, що всіх учасників цієї кухні, яка працювала на цю пісню, я думаю, от знову ж таки повертаємося, а от, от комерційно, дуже мені некомфортно, коли пишеться пісня там комусь на продаж, так, пісня пишеться раніше, ну, не те, що раніше, а так би було правильніше, коли є автор слів, коли є композитор, коли є виконавець, і під виконавця пишуться пісні, під голос, під можливості, так? Ну, так, от... так і стається, так. Ну, а як от просто от, голоднокровно так взяти якусь пісню, взяти там комусь заспівати, це дуже відчувається, це штукарство. От, чи не варто повертатися в якісь такі от органічні форми? Головне не встати на конвеєр, як то кажуть, так? Тобто, щоб виробництво творчості не перетворилося просто на виробництво. Та? І я тобі поясню, от я іноді пишу пісні, я не можу пояснити механізм, завдяки чому це виникає. Я іноді пишу пісню, ти написала пісню, і так думаю, я би її заспівала, думаю, та ні, нехай вона зачекає. Тобто, пісня, от в мене є дуже багато пісень, які просто чекають на виконавця. Я розумію, що я її не зможу заспівати, тому не хочу просто. І я там час від часу показую, так, виконавцям, там, тим чи іншим. І це абсолютно нормально. Тому що людина, якщо тобі щось приходить, ти маєш це писати, так? Тобто, заспіваєш ти це, заспіває хтось. Головне, щоб реалізація твоєї творчості, реалізація твоїх думок все ж таки відбулась. Тобто, це є кінцевою, як то кажуть, зупинкою, так? Не зупинкою, а, як то кажуть, кінцевим пунктом призначення. Є пісні, які можу заспівати тільки я. Я іноді напишу пісню, думаю, ну хто це заспіває, крім мене? Якщо там діапазон на 3 октави, ну хто заспіває? Ніхто не заспіває, тільки така скромна. І, а є пісні, які просто є такі звичайні пісні. Але я просто не маю права їх не нотувати, так? Абсолютно. Ну, як людина якась там робить якийсь винахід, та? Або відкриття в науці, та? В медицині. Вона ж все одно пише якісь та, нотатки і відкладає. Та? І кожна така річ, вона чекає просто на свій час. І все ж таки ти відповідаєш за те, кому в які руки ти даєш пісню. Ну, ти ж не зацікавлена, що пісня ти зникла, чи була заспівана погано, чи мала погану долю. Все ж таки ця пісня пережита тобою. Ой, я вам скажу, у мене є друг такий, Павло Табаков. Я йому написала кілька пісень, які він так ніяк не може заспівати. Але він ними захоплюється. Він ними захоплюється, вони йому страшенно подобаються. Він каже, я ще не готовий. Тобто і виконавець, і композитор мають досягти якогось певного та єдиного знаменника. Але часом ви співпрацюєте, коли записуєте свої пісні, там, чисто голосами. Так. Тобто ти йому допомагаєш, він тобі допомагає? Ну, я не можу так сказати. Я ну, бек-вокала там... моя майно. Та я набекала йому тільки пісню «Ти моя», там, бо там дійсно там висока дуже партія була. І, ну, ми співпрацюємо так, але більше ми спілкуємося так, як друзі, як то кажуть, однодумці. Та? Тому що Павло людина дуже досвідчена, і йому завжди є що сказати мені, а мені є що сказати йому. А пісня «Білим снігом»? Білим снігом. Білим снігом пісня написана, текст Наталки Самсонової, за що я їй дуже вдячна. І слухайте пісню. Білим снігом від Лени Корнієва.
Ліна, так. От чи бавишся ти в такі речі, як запис пісень, там деякі, знаєш, кажуть, що багато мають дисків. Чи для тебе це показник якості твоєї творчості, там кількість, наприклад, записаних дисків? Для мене важлива якість. Це по-перше. По-друге, я випустила диск, і це було у мене, на жаль, на сьогоднішній день тільки один диск, який називається «Краще тобі». Диск розійшовся, продався навіть на диво. От, ну, просто я вважаю, що зараз в час, коли є така дуже багато інформації з інтернету, я не знаю, чи є сенс взагалі випускати. Але сам факт записів є. Ну, звичайно. І, а поезія? Поезія. І я планую, я зараз буду вже буду писати аудіодиск. Це є пропозиція від мого друга Петра Радейка, щоб зробити аудіодиск, щоб я читала свої вірші, і він накладе туди музику гарно. До речі, Петро Радейко. Ти кажеш, що жінки соліст тільки. Нашої опери, так. А, чоловіки, і Табакові, Радейко, це так, знаєш, кращих зібрала коло себе. Ні, ну я люблю чоловіків, а тим більше талановитих, гарних. Why not, як то кажуть. І вірш, який просто, ну, він не міг не з'явитися та, в наші часи зараз. Ти повертайся, я дочекаюсь. Ти повертайся крізь попіл і дим. Ти все зумієш, ти сильний, я знаю. Ти ж як ніхто Україну любив. Лиш повертайся тебе, я благаю. Лиш повертайся, я небо молю. І на далеких степах, що без краю, хай бачить ворог молитву мою. Хай захистить всіх, хто серцем палає. Правда палає за правдою людей. Ви повертайтесь, на вас тут чекають. Щоб не було більше сліз у дітей. Дякую і нагадую, що на горищі Львівського радіо була Ліна Корнієва, яка створила таку реальну родинну обстановку. І я вдячна тобі, Ліна. Дякую і тобі. І пісня, яку ми зараз будемо слухати, все ж таки є в дуеті з Радейком. Там Петро Радейко, так. І я думаю, що пісня називається «Ми живемо». Буде логічним продовженням цілої нашої розмови. І з вами на горищі Львівського радіо була Наталка Криничанка. Чого не встиг сказати, скажеш навіть.
розряд, та силу май себе знайти. Зрозумій, що так буває, люди імена втрачають, без облич блукають по землі. Ми живем і щодня вчимося жити. Забуваємо, що було. Ми живем, і кожен з нас несе краплину світу. Кожен все втрачав, віддавши все, та піднімався знов. Фотографії в минуле повертають нас, та відповідь не там, хто ти такий. Усім бажанням, що не збулись, відведено час. Сміливо подивись у день новий. І руку простягни, не бійся, твоє життя щаслива пісня. З відкритим серцем до людей іди. Щодня вчимося жити.